Привіт, колеги, друзі, радий вітати на каналі. От такі зробив додаткові рамки для кіотів. От, вони там мали доставлятися. Рамки, які відкриваються, стоять от під таким. От таким, під таким кутом будуть стояли там. Я на минулому відео, коли підсумовував, ну, робив таку презентацію кіотів для ікон, в яких я показував, де вони будуть стояти, ці рамки. Корона, тут буде сама ікона вставлятися. І нижня частина. Тут ще дозамовили, буде така от рамка вставлятися, тобто буде фіксуватися. Тут буде такі ще іконки. Теж в процесі мене дозамовили, але машина вже їде, тобто будуть забиратися кіоти, а тут я просто зробив такий макетик, аби виготовити ці рамки. Потім я передам вже. Ось зараз такий зроблю огляд, якби доробка. Тобто, походу, мені це дозамовили. Тобто вирішили, що там ще повинні бути такі рамки, які відкриваються, рамки скриньки, чи як це ще назвати, де будуть ставлені іконки. От, ікона буде от такого розміру. Я ось змоделював ситуацію, взявши, вирізав такий кусок дерев'яшки. Так, внутрішній розмір самої, ну, тобто габарити самої іконки будуть 230 на 170 і товщиною 18 мм. Ну, я змоделював таку детальку і зробив ось такі рамки відкривні. Рамки скриньки, рамки ячейки, як ще назвати, не знаю. Напишіть, яка правильна назва. О, змоделював ситуацію, там от такого плану, от воно встановлюється, тут, там пішла рама, яка встановлена ікона сама, і воно кріпиться на шурупах, тобто під углом, воно там нормально, достатньо твердо кріпиться. Тут вирізана, висверлена дірка. От, для того, щоб можна було, от воно так вставляється, ми собі там виставляємо, зроблено з запасом, чуть, ось закрилося. Тут ще такий вставлений чопік, от, який заходить сюди в дірку, ну, аби з часом не провисало і не прижималося, ну, тобто, аби фіксувалося нормально. От. І треба, якщо, ну, я думаю, не так часто це буде вийматися, але все рівно, от, вийняли. Ну, то це дірка для того, щоб собі, щоб було зручно вийняти ікону саму. Ось. Ну, то також матеріал вільха, дерево вільха, покрите масловоском кольорованим. Ну, ось тут якби одна рамочка зроблена. От. Завісики, ну, типу шкатулки, але тут виходить, що прозоре шкло для того, щоб проглядалася ікона. Ось. Ззаді також під углом такий прикручений, скажімо, такий кронштейн, через який буде кріпитися до самого кіота. Ну, в принципі, отакий огляд. Ще скажу так по зовнішніх габаритах. По зовнішніх габаритах воно має 225 ширину. На 290.
Ось. От воно, якщо лежить, воно так стоїть. Тут 70, тут 45. Ну, в принципі, десь так. Вставили ікону і закрили. Все, воно вже собі стоїть під певним кутом. Як на мене, такий достатньо зручний кут. От. І пальцем собі піджали через цей отвір. І вийняли ікону. Ну, в принципі, все. Якщо є якісь запитання, задавайте. З радістю відповім. Ну, чекаю на лайки і вподобайки. Ну і, звичайно, підписку на канал. Заходьте на канал, дивіться, переглядайте мої відео. Ну і все. Бувайте здорові, зустрінемося.